За рік, що став суцільним лютим, окупанти випустили по Дніпропетровщині понад 330 ракет і кілька тисяч реактивних снарядів. Якщо скласти весь час, коли в області оголошувалась тривога, то вийде, що під звуки сирен ми прожили 44 доби. Росіяни вбили 218 мирних мешканців області, понад 800 людей поранені. У містах та селах Дніпропетровщини зруйновано та пошкоджено понад 5 тисяч приватних та багатоповерхових будинків, а ще більш ніж 150 шкіл та садочків, майже 40 лікарень, близько сотні підприємств. Найбільше постраждала Нікопольщина, яка чи не щодня під прицілом ворога. Попри це Дніпропетровщина, як і вся Україна, стоїть. До нових умов пристосувався бізнес. Підтримуємо і тих, хто через обстріли ворога втратив рідних та залишився без даху над головою. У кошторисі на цей рік 70 мільйонів на підтримку родин, котрі через ворожу агресію втратили рідних. Гроші не повернуть близьких людей, але бодай якось підтримують батьків, синів, дочок загиблих.